Родинний театр створили в Сумах. Його ідейні натхненники – молоде подружжя, він – музикант та продюсер, вона – професійна акторка. В репертуарі поки що лише кілька вистав. Як розвивається родинне театральне мистецтво? Дивимось далі. Ось так проходять репетиції у першому сумському родинному театрі. Завтра ж купиш собі нову сукню. Ні, давай точно батіки. Я не пам'ятаю. Тетяна – актриса театру для дітей та юнацтва. Пише тексти та сценарії вистав. Її чоловік Володимир – відомий у Сумах виконавець альтернативного року. Він у родинному театрі – за музичного продюсера. Люди, які задіяні в театрі – це все родини. Ми сподіваємося, що і завдяки нашому театру з'являться ще нові родини. В нас ті, хто молоді, ми одружимо. Родинний театр особливий тим, що єднає. Тут немає вистав суто дитячих чи дорослих. На такі спектаклі ходять усією сім'єю. Щоб могли прийти тато, мама, дитина, і це їх дуже об'єднувало. Тобто ми хочемо придумувати різні майстер-класи для родин, які б могли склеювати, скріплювати, укріплювати саме родинні стосунки. Разом із нянькінами у театрі грає ще сім'я Радіонових. У шлюбі подружжя вже 14 років. На сцені ще більше. Родинний театр поєднують з виступами у театрі юного глядача. У новому проєкті, кажуть, треба не лише вміти грати, а й бути універсальними. В театрі державного ти прийшов, в тебе все є, є костюми, є там грим, є декорація, все. Ти тільки виходиш і робиш свою роботу. А тут приходиться робити багато чого. Ми робили самі декорації, оббивали все таке. І там пісні Таня придумувала, ми теж допомагали десь там якимись римами. Нині актори працюють над виставою «Хмаринка в королівстві Фонтаніуса I». Вона – друга в їхньому репертуарі. Поспішають, щоб встигнути теперішнім складом показати її глядачеві. Адже родина засновників чекає на поповнення. Це важко якось скрити. Народження дитини виступом родинного театру не завадить, запевняють майбутні батьки. Нині Тетяна шукає актрису, яка б підмінила її на час декретної відпустки, щоб до нового року порадувати глядача ще одним добрим сімейним дійством. Катерина Сривкова, новини телеканал Інтер.